Професія вчителя. Що це? Наука, мистецтво, ремесло, важка робота. Скоріше за все, це просто магія, чарівність, загадка. І все ж таки, хотілося б спробувати розв'язати її. Чи вдасться? Коли осінь розквітчує усе навколо своїми яскравими барвами, а повітря наповнюється терпкими ароматами чорнобривців, хризантем та опалого листя, ми вшановуємо тих, хто віддає нам найкращі скарби своєї душі, найкоштовніші діаманти свого розуму та цілком усе, без залишку, палке серце. Наших вчителів. Без перебільшення, педагог – це найзагадковіша професія. Це самовіддане та безкорисне служіння майбутньому не тільки своєї держави, а й усього людства. Тільки вчителю батьки впевнено віддають дітей рано вранці, щоб буквально з рук у руки отримати своїх любих малюків пізно ввечері. З новими знаннями, емоціями, цікавими історіями, досягненнями, маленькими і великими перемогами. Школа – це унікальна майстерня, в якій виковуються особистості. Це справжній храм не тільки знань, а й людяності, добра, дружби та любові. І, як і церква, школа тримається на традиціях. Нашому ліцею-інтернату номер 23 з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Володимира Великого Шевченківського району міста Києва вже 62 роки. Зараз це сучасний освітній заклад, оснащений за найкращими світовими стандартами, в якому кожного дня вирують цікаві, захоплюючі події. Але ж усе, що оточує учнів, до чого вони вже звикли, що люблять і цінують, є продовженням добрих справ, започаткованих багато десятиліть тому. В нашому колективі є вчителі, які на початку життя навіть і не думали про педагогічну кар'єру. І тим не менш опинилися в школі не випадково. Виріс в українському селі на Кіровоградщині. Батько з матір'ю колгоспники. Батько був дуже майстровий. От. Потім школа, восьмирічна українська школа, десятирічна українська школа. От. Служба в армії солдатом. Я хотів бути військовим. І це була моя не перша спроба вступу в військове училище. Я поступав в авіаційне, морське, в кінці кінців опинився в Донецькому. Практично вся моя служба до ліцею Івана Богуна, до Суворівського училища, була пов'язана із так звані об'єкти С. Це бази по зберіганню і обслуговуванню ядерних і термоядерних бойових частин. От, вони були розкидані по всьому Радянському Союзу. Служба дуже серйозна. От, мабуть, ну, ракетчики і ми. Більш відповідальної служби не було. Ви ж розумієте, що професія політпрацівника – це професія і вчителя. Тому от, заняття я на різні теми історичні проводив. От, а сталося так, що мене перевели в Київський військовий округ і запропонували посаду старшої вчителя історії в Київське Суворівське училище. От. Це була офіцерська посада, от, і я в 1988 році на цю посаду став. В 91-му я звільнився, от, жодного дня не відпочиваючи. Так я ще попрацював, 29 років я спочатку Суворівський, а потім Івана Богуна, ліцей Івана Богуна. Про існування кадетського корпусу я знав давно. От, з моменту його заснування, з моменту, коли ще наші колишні офіцери, в тому числі Цина, Козлов, Бодяко, які приймали участь в створенні, от, тоді ще хто був директором, я не знав. Але я про цей кадетський корпус знав вже давно. От, на перший дзвоник у нас і на останній дзвоник іноді приходили маленькі кадети, першокласники. Тому про існування цього кадетського корпусу я знав давно. А про те, що вакантне місце є, це вже дізнався тоді, коли це з'явилося, що в інтернеті. Ну і зрозуміло, що це дуже близьке, тому що форма, от, бажання вчитися, бажання стати військовим – це дуже близьке, тому я задоволений тим, що я працюю сам. Більшість випускників здає ЗНО, от, поступає в вищі навчальні заклади, от, і дуже приємно, коли хтось приходить і каже тобі «Дякую, Василь Юрійович». Мабуть, за це можна працювати.
Дорогі вчителі, я не знаю, чи вдалося мені хоча б трошечки наблизитись до розв'язання питання, що ж таке власне професія учителя. Але знаєте, напевно, це неважливо. Сьогодні я хотів би просто привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам міцного-міцного здоров'я, щастя, родинного затишку, успіхів і вдячних учнів. Хай вам щастить!